Що зміниться для Польщі у Євросоюзі з приходом уряду Туска? Я не думаю, що сильно щось зміниться. Чому? Тому що поляки, я погоджуюсь з Олексієм, у них все ж таки влада, воно може бути в оцінці, але загально Польща себе відчула силою. І правильно робить. Поляки зрозуміли ситуацію, що навколо них відбувається, що розраховувати на Німеччину і Західну Європу, це не має сенсу. Чому? Тому що вони чітко розуміють, що гра Росії та Німеччини, вона буде завжди за рахунок якраз Східної Європи, за рахунок Польщі, Балтії, України в тому числі. Знаєте, як Кіссінджер в своєму такому фундаментальному книзі «Дипломація» називав Східну Європу нічийною землею, де німці в широкому розумінні, ну там є Австро-Угорська імперія та Німецька імперія, пізніше, коли об'єдналася Російська, з'ясовували стосунки. Тепер поляки розуміють, що вони самі можуть стати центром, і фактично це неформальний центр нового Європейського Союзу, який включає в себе в тому числі Україну, Білорусь, коли там вони теж працюють, Балтію, країни, Скандинавію в тому числі. От те, що Пілсудський говорив про Тримор'я. Тобто це Балтика, Адріатика і Чорне море. Вони бачать, що цей проєкт може бути. Раз, він відверто буде, дуже не подобається німцям, тому що вони розуміють, що час їхнього панування, коли вони будуть з Росією там з'ясовувати стосунки за рахунок Польщі, припиняється. Це дуже їх не задовольняє, тому що вони звикли так жити, ну, мінімум 4 століття. І тому поляки, Дональд Туск, наскільки от я спостерігав, він вважається таким більш, ну там, умовно проєвропейським, глобалістським. Так, що, ну давайте зважати, що там Німеччина говорить, але самі настрої у поляків, я думаю, вони не сильно поміняються. Тому що поляки, це можна бачити і з політикою їхнього економічного націоналізму, і вони правильно все роблять. Треба вчитися у поляків, так що роблять. Це можна бачити навіть за політику закупівель зброї, яку проводять поляки. Я вам скажу, чому це. Німецьку зброю вони намагаються не купувати. Тому що німцям вони не довіряють. Вони купують американську і корейську. Ми повинні теж розуміти, чому? Тому що не така залежність. Тому що вони розуміють хитрувати позицію німців, які можуть за рахунок поляків повирішувати свої питання з росіянами. Тому я думаю, що загальна канва буде залишатися. Нам з поляками, звичайно, що треба будувати відносини, сісти вже, забути минуле, тому що змогли ж помиритися французи та німці. Змогли. Я думаю, що нам треба сідати, домовлятися, тому що у нас критична взаємозалежність. Не просто допомога, це критична допомога з боку Польщі. Ще раз, критична. Перекрий зараз поляки кордони, все, ми рухнемо, все, умовно кажучи. Дональд Туск ніяких... Я просто говорю про такі речі. Тому взаємозалежність є. У нас, я думаю, що глибинна польська держава розуміє, еліти розуміють, що наскільки їм корисний оцей Союз і Тримор'я, про що говорив. Ми повинні вибудовувати стосунки, давати по руках різним агробаронам, які не просто сварили нас з поляками, щоб заробити там якісь там 100 мільйонів доларів і так далі. Вони хоч фактично своїми діями дестабілізували Польщу. Чому? Тому що там банкрутство чи якісь заворушення, зростання антиукраїнських настроїв призводило до зменшення підтримки України. Ми повинні розуміти, до речі, один з лобістів цих агробаронів в своєму Фейсбуці, який в Верховній Раді знаходиться, він визнав одну просто, він, знаєте, що написав? А чому це поляки не хочуть переробники брати українські, тих, хто вирощують свинину? 80% собівартості свинини – це зерно. Ми б готові, і це підвищило їхню конкурентоспроможність. Я подумав, ах ти ж гад, ти не хочеш у нас будувати ці свиноферми, щоб у нас були більше виробництва?
Ти хочеш оці своєму якогось лобісту просто пробити це 100 мільйонів, посварити нас поляками? Тому я вважаю, що агрохолдинги повинні бути теж притиснути. Скасувати їм відшкодування ПДВ на сировину, збільшити оподаткування на обсяги землі, які вони володіють. Нехай краще розробкою зброї займаються. До речі, Нібулон вже так і робить. Дякую за вашу думку.